Вже можна перейти дорогу. Машини всі розбіглися, роз'їхалися. Що, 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 що? Є? Не полізеш до Сірошки на машину. Не полізеш. Що там винюхаєш, ну? Так? Кукуруза. Крадеться в тіньочку. Через сусідні квіточки. Да? Я завжди казав, що ти у нас любиш сиділа. Другий наш друг підключився. Чого ж не? Це він розуміє. Що, наплювала, не? Хай удавляться. Хай, каже, удавляться. Втекло, так втекло. Я кішка солідна, ганятися не буду. Да, кішка? Солідна кішка. Лізь на дерево, не кричи просто так. Чого кричати просто так? Треба лізти. Давай, полазь по дереву. Полазь по дереву. Що ти біля мене ходиш? Ти на дерево лізь. Давай, лізь на дерево. Лізь на дерево. Скачи. Скачи. Скажи. Давай. Давай, кіт. Давай. Давай, скачай на дерево. Мождяк. Ух ти ж, мождяк. Не хочемо намачити. Не хочемо. А що, папка знайшов ничку? Ничку знайшов, так? Да? Ничку знайшов. І коту треба, не? І коту треба. І коту треба там валятися. І коту треба валятися. І кіт-то валяється. Кіт-то валяється. Шарик зумелий прокотився. Іди на дерево стрибай. Що ти по мені лазиш? Ти. Ти. Лізь на дерево. Не кричи просто так. Чого кричати просто так? Треба лізти. Давай, полазь по дереву. Полазь по дереву. Що ти біля мене ходиш? Ти на дерево лізь. Лізь на дерево. Лізь на дерево, майсик. Моя бубочка. Моя бубочка. Лізь на дерево.
Лист, Дэна. Дэна, бумажек. Давай. Давай. Лист на дерево. Лист на дерево. Скачи. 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 Давай. Давай, кит. Давай. Давай, скачи на дерево. Ух ты ж, мордяк. Не хочем она мачтать. Не хочем. Хорошо. Папка нашел нычку. Нычку нашел, да? Нычку нашел. И коту треба, да? И коту треба. И коту треба там валяться. Коту треба валяться. И кит. Китик валяется. Это ошпит. Шарик зумал и прокатился. Иди на дерево стрибай. Що ти по мені лазиш?